Щомісячний обіг – 5 мільйонів гривень. СБУ на Дніпропетровщині ліквідувала наркокартель, який налагодив масштабне виробництво і збут наркотичних речовин та психотропів. Незаконним бізнесом займалися шестеро. Серед них і правоохоронець. Кожен з учасників угруповання відповідав за свою ділянку – виготовлення, фасування наркотиків або силова підтримка їх реалізації. Нарколабораторію організатор облаштував на території приватного будинку одного зі спільників в Кам'янському районі. Основні компоненти для виготовлення зілля наркобарон отримував через особисті канали. Замовлення приймали через месенджери і збували дрібними та оптовими партіями через розгалужену мережу кур'єрів на всій території Дніпропетровської області. Членів злочинного угруповання затримали. Кримінальне провадження відкрили за двома статтями Кримінального кодексу. За попередніми даними, нарколабораторія щомісячно виготовляла та збувала заборонених речовин на майже 5 мільйонів гривень. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили наркотичні та психотропні речовини, технологічні обладнання, тару для фасування, а також зброю і грошові кошти у сумі майже 500 000 гривень. В рамках розпочатого кримінального провадження організатору та всім учасникам наркокартелю повідомлено про підозри. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.